Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. СБУ таки затримала зрадницю, яка зливала інформацію про українські літаки та аеродроми, а також збирала інформацію про переміщення генерала Залужного та генерала Сирського, та інших важливих генералів Києві, декілька разів Збройні сили РФ, навіть завдавали ударів по штабах, проте екс-главком та чинний главком був вчасно попереджений, ніхто з офіцерів та рядового складу під цих ударів не постраждав. Фігуранткою справи виявилась контрактниця однієї з військових частин ЗСУ, яка дислокується в регіоні і виконує бойові завдання на передовій. За вказівкою російської спецслужби зрадниця збирала розвіддані про безпілотні літальні апарати Сил безпеки та оборони. Насамперед ворога цікавили місця застосування українських дронів-розвідників на правому березі Дніпра у Херсонській області. Також агентка ГРУ намагалася зібрати максимум інформації про можливі контрнаступальні операції українських військ, а також дії. Крім цього, вона відслідковувала вогневі позиції протиповітряної оборони ЗСУ на території регіону. У разі успішного виконання ворожих завдань окупанти обіцяли евакуювати її до РФ і видати російський паспорт. Співробітники СБУ затримали зловмисницю на спробі отримання секретної інформації про українські військові об'єкти. За даними слідства, контрактниця була дистанційно завербована на початку цього року кадровим співробітником ГРУ з позивним «Дімка». Крім того, СБУ затримала зрадницю, яка наводила російські ракети на Харків і чекала на захоплення міста. Кіберфахівці Служби безпеки викрили ще одну поплічницю РФ, яка шпигувала за силами оборони у Харкові. Зловмисниця була особливо цінним агентом для ворога, оскільки виконувала контролюючу функцію для російських спецслужб. Зокрема, фігурантка виходила на місцевість та перевіряла координати, які їй надсилали рашисти. Під час дорозвідки зрадниця фотографувала потрібні об'єкти та позначала їх на картах Google. Потім вона пересилала відповідний звіт через месенджер. За даними слідства, у листуваннях з ворогом агентка закликала частіше обстрілювати Харків, щоб завдати місту максимальних руйнувань. Також вона сподівалась на захоплення обласного центру та його приєднання до складу РФ. Співробітники СБУ викрили зловмисницю на початковому етапі її розвідувальної активності. Це дозволило покроково задокументувати її злочинні дії, затримати і тим самим запобігти серії ракетних ударів по місту. Як встановило розслідування, фігуранткою є безробітна місцева жителька, ідеологічна прихильниця рашизму. Наприкінці 2023 року її дистанційно завербував представник російської розвідки. Зловмисниця пішла на співпрацю з агресором, бо сподівалась, що у разі захоплення Харкова отримує посаду в окупаційній адміністрації РФ. Під час обшуків у жінки виявили телефон із доказами розвідувально-підривної діяльності на користь російської спецслужби. Наразі слідчі СБУ повідомили затримані про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада» вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Харківській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!